1939 році Чернівецьке трамвайно-тролейбусне управління здійснювало пробні виїзди тролейбусів, аби перевірити їх на міцність та навчити технічний персонал водінню. Після декількох експериментальних виїздів саме у цей день, 1 лютого 80 років тому, тролейбус почав регулярно курсувати Чернівцями. Того ранку середи на маршрут вийшло 3 машини, а четверта залишалася у резерві тролейбусного депо. Тариф на проїзд залишався попереднім, як і у автобусів, які з цього дня були переведені на інші маршрути. Резиденція митрополитів Буковини і Далмації стала відправною точкою нового тролейбусного маршруту номер 4. Чернівецька публіка в цю середу змогла нарешті скористуватися тролейбусом, введення в експлуатацію якого сильно затягнулося. Машини ходять нормально і ними користуються багато пасажирів. Тролейбуси мають витягнуті кузови і струмоприймачі, зв'язані з контактними проводами. Вони викликали великий інтерес публіки, яка збиралась скрізь великими групами, зацікавлено розглядаючи їх. Тролейбусна лінія пролягала по вулиці Університетській, повз тогочасний темпель, єврейський храм, збудований наприкінці 19 століття і зруйнований під час Другої світової війни. На цьому місці сьогодні відбудований кінотеатр «Чернівці», повз який, як і 80 років тому, курсують тролейбуси. Далі маршрут продовжувався через центральну площу на вулицю Руську, а за нею – на вулицю Зелену до міського кладовища. Максимальна швидкість руху тогочасних тролейбусів складала 50 км на годину. Вони мали 30 місць для сидіння, а також 20 пасажирів могли їхати стоячи. Зовні машини мали однаковий вигляд. У той період Чернівецьке трамвайно-тролейбусне управління знаходилось на території сучасного автовокзалу на вулиці Садовій. Тролейбусний рух довелося тимчасово призупинити під час приєднання Буковини до Української Радянської Соціалістичної Республіки, потім під час Другої світової війни і зрештою під час приєднання Буковини до Румунського Королівства. Коли ж румунські війська відступали, тролейбуси вивезли з міста, тому з 1944 року тролейбусний парк довелося відновлювати.